Навчання за новим форматом, який пропонують самі студенти. Ідея запровадити таке виникла у двох університетів переселенців – ДЮІ та Донецького державного університету управління. Вони й оголосили конкурс. В рамках проєкту EduSpace, який започатковано для університету управління та ДЮІ університету, для студентів відкрито конкурс. Від студента зараз ми бажаємо отримати цей обратний зв'язок, що подобається, що не подобається. І таким чином при взаємодії з громадськими організаціями і в рамках цих грантових коштів. Загалом вже подано 5 проєктів від студентів. Один із таких націлений саме на дистанційне навчання. Це актуально зараз під час пандемії, коли більшість навчальних закладів перейшли до онлайну. Спілкування у форматі діджитал між студентом та викладачем за допомогою гаджетів загалом має покращити процес навчання не лише у виші. Отримувати знання від професійного консультанту можна й поза закладом у будь-яку годину, перебуваючи на зв'язку онлайн з певним викладачем. Для студентів дуже корисно підтримувати зв'язок із викладачами, з структурними підрозділами університету. Зараз у часи пандемії, коли ми усе більше комунікуємо з допомогою інтернету, з допомогою якихось комунікаційних засобів, дуже важливо збільшувати цю комунікацію, підтримувати її. Пропозиції від студентів обох навчальних закладів чекають до 20 жовтня. Саме до цього часу триватиме конкурс. Усі заявки можна залишати на сайті ДОНДУ. Розглядатиме їх спеціальна комісія. На переможців чекає грошова винагорода. Ми хочемо почути ту ініціативу, з якою виступають самі студенти. Тобто ми навіть готові за це заплатити. Адже, будь ласка, реалізуйте в університеті те, що ви хочете. І за це ви отримаєте кошти, на які ви зможете цю ініціативу реалізувати. З таким же, про такою ж пропозицією зараз виступає і міст. Студенти повинні бути більш такими зацікавленими в цих змінах, вони повинні бути ініціативними. Ніякого страху. Будь ласка, звертайтесь до нас, ми допоможемо вам в реалізації ваших проєктів. Віталій Драчук, Микола Козін, Маріупольська служба новин.